Я давно их отращивала. Это мой натуральный цвет. Моя настоящая длина. Не жалею на них денег, ухаживаю за ними постоянно. Веду активный образ жизни и занимаюсь флай-йогой. Она дает хорошую растяжку. Галинка тим часом не підозрює про жахливу стрижку синочка. Тому у прекрасному настрої вона прокидається у Києві та читає конверти з завданням. Галю, ранок добрий. Далі повний релакс. Готуйся вивчити неймовірні асани. Головне, аби вистачило гнучкості. Асани, я не знаю, що це таке. А ввечері приємні дотики, що подарують тобі райську насолоду. Твій бюджет на сьогодні 15 тисяч гривень. Галинко, підводься вже. Дізнаватися, що таке асани, ти будеш на занятті з флай-йоги. Здравствуй, мене звати Кристина. Мене звати Галина. І я буду твоїм тренером по флай-йогі. Скажи мені, будь ласка, займалася ли ти чим-то до цього із фізнагрузок? Ні, не займалася, тим більше йогою, я не знаю, що це таке. Мені стало цікаво, схотілося спробувати. Підтягуємося і укладаємо вторую ножку. Хорошо. Тихо. Ну то так, як я в себе вдома на... Нагойдалась? Так, нагойдалась. Таке мені подобається робити. Тихо. Я там бачила по телевізорі, що сидять на якомусь килимку, щось там роблять. Там взагалі не такі уявлення про його було. І тепер розводиш ноги в сторони. Хорошо. Зараз впаду звідси. І м'яко починаємо розкачуватися. Зараз мені світ буде крутитися. Думаю, зараз як впаду, так мене тут не позбирають. Смотрим на мене. Підтягуємося вверх і виходимо в це положення. І м'яко опускаємося вниз. Вийшло? Це для мене дуже важко. І що? Хорошо, давай ще попробуємо. Хорошо, давай попробуємо тоді з гамаком. Ягодиці не піднімаються, да? Не можу на руках себе підняти, я не в силі, я не можу. По-друге, страшно. Найбільші труднощі взагалі були у моєму стані, тому що мені було страшно. А можна ли узнати, скільки тобі років? Мені 25 років. Ти не ведеш той образ життя активний, який в твоєму віці принес би тобі намного більше радості. У мене в селі немає часу на такі заняття. Ну, тим більше в нас немає можливості, де сходити, чим займатися. Любые жировые отложения – это мешает нормальной жизнедеятельности. Поэтому, конечно, я желаю Гале подтянуть форму, и она на самом деле будет чувствовать себя намного более счастливо и воздушно. Я розумію, що, можливо, я і не у формі такі, але я зробила для себе висновки. Треба більше старатися, слідкувати за собою.